Володимир Федорович Білоус народився 12 жовтня 1937 року на хуторі Дириківщина Лохвицького району Полтавської області. З 1959 по 2001 роки працював слюсарем-лекальником на заводі «Комсомолець». Перші фотознімки зробив у 1952 році, і з тих пір фотографія – його основне захоплення. Велика серія робіт присвячена місту Лубна та його мешканцям. Персональні виставки – більше 20 – Київ, Лубни, Миргород, Чорнухи, Лохвиця, Полтава. Виставка «Григір Тютюнник, його друзі та прототипи літературних персонажів» відбулася в Спілці письменників України в 1996 році. Того ж року ця виставка, але зі зміненою назвою «Гріх тютюнник зблизька» експонувалася у Києво-Могилянській академії. В 1997 році 15 робіт фотохудожника із циклу «Життя без ретуші» та знімки серії «Курган скорботи» були передані Федором Габелком, відомим політичним діячем діаспори, «Український дім», Мельбурн, Австралія, і з тих пір знаходяться у постійній експозиції. Організатор і натхненник Народного фотоклубу «Софіт» Володимир Федорович був творчим наставником для багатьох молодих фотохудожників. За його активної участі було влаштовано більше 30 фотовиставок учасників фотоклубу «Софіт» в галерею простотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею, а також у Полтаві, Миргороді, Чорнухах, в Овчицькому історико-краєзнавчому музеї імені Івана Саєнка. Був палким патріотом України рідного краю. 10 травня 2014 року на 77-му році пішов з життя, але залишив після себе ці надбання. Володимир Федорович був для нас таким центром, сонцем, можна сказати. Це була дуже така незвичайна людина. Він був такий, з виду такий суровий, такий, казався, як хто його перший раз бачив, така копна волос на голові, як схожий на якогось професора такого. Але він був дуже доброю людиною. Поруч з ним завжди була його жінка Тамара Степанівна. Теж її, на жаль, в цьому році не стало, як вони завжди йшли, завжди рука об руку, вона йому теж допомагала часто в творчих знімках. Значно.